надо, надо, 4 человека, это ребенок. Ой, вперед ногами, не головою. Головою тільки. Не хвилюйся, як тут. Тебе ніхто ручку підложив на себе? Чи пов'язано? До себе, на вверх. Не хвилюйся. Не хвилюйся, зараз маму. Зараз маму достану. Тримайте маму зараз дістану, і зараз ручку. Хай розійдуться, може, по дорозі всі. Давай, давай. Есть?